Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Є. І сьогодні ми поговоримо про трьохосьовий стабілізатор від доволі таки знайомого всім бренду у світі стабілізаторів. Сьогодні мова піде про модель, яку нещодавно анонсували, це Moza Air 2. Я можу сказати, що даний стабілізатор доволі таки габаритний, ви можете це, звичайно, самі побачити. І те, що він розрахований на зеркальні та беззеркальні камери до вагою до 4,2 кг, що все-таки наводить на думку на те, що це більш професійний такий стабілізатор для більш професійних камер. Звичайно, підтримуються звичайні зеркалки, беззеркалки, ви також можете ним користуватися доволі таки непогано. Ну що ж, давайте зараз в цьому огляді дізнаємося, як працює даний стабілізатор, наскільки він хороший. Ну і, звичайно, я хочу в цьому огляді, як завжди, подякувати нашому партнеру, це motostav.com.ua. Даний інтернет-магазин надав мені стабілізатор на огляд, тому обов'язково подякуємо їм. Посилання на ціну, хорошу доволі таки ціну, я, як завжди, залишаю в описі. До цього відео ви можете перейти, переглянути ціну, якщо вона вам сподобається і сподобався вам даний стабілізатор, ви обов'язково можете його там придбати. Ну що ж, ми поїхали більш детальніше до даного стабілізатора. У мене стабілізатор в повній комплектації. Це у нас стандартна коробка, в якій розміщений кейс для зберігання та перенесення стабілізатора, виготовлений з пластику та всередині м'який поролон. Кейс для зберігання доволі таки габаритний, та і сам стабілізатор не маленький. Крім нього, тут ще знаходяться 4 акумулятори, зарядний пристрій, механічний follow-focus, невеликий штатив, кабель для підключення камери до стабілізатора та кріплення для follow-focus. Щодо дизайну, хочу сказати, стабілізатор доволі таки габаритний. Його вага 1,4 кг, виконаний практично повністю з металу. Лише в деяких місцях є вставки з пластику та корпус під акумулятори виготовлений з алюмінію. На передній панелі стабілізатора розташований невеликий дисплей. Джойстик керування стабілізатором, кільце прокрутки, в якому в центрі також розташована кнопка налаштування. Знизу кнопка увімкнення, зліва та права також ще дві кнопки керування. На лівій грані кільце прокрутки, фокусування або керування стабілізатором. На правій грані порт USB Type-C та отвір підживлення. На задній частині кнопка блокування стабілізатора та отвір під різьбу 3,8. Також у нас бокова кришка знімна. За допомогою кнопки в нижній частині стабілізатора легким натисканням ви можете легко зняти її та доступитись до акумуляторів, яких тут у нас 4, по 2500 мАч кожен. На нижній грані стабілізатора розташовані два отвори під різьбу. Один з них призначений для закріплення штативу, який йде в комплекті різьба 1,4 та поруч різьба 3,8. Щодо частини, де кріпиться сама площадка, вона тут, до речі, у нас подвійна. Таке я бачу вперше. Верхня площадка для кріплення кріпиться в площадку, яка знаходиться знизу, а нижня кріпиться вже в раму стабілізатора. Чесно, я так і не зрозумів, для чого саме такий вид кріплення. Площадка кріпиться впевнено та надійно на фіксаторі, які защіпаються після того, як пластина заходить на кріплення, а також затискається ще боковим кріпленням. Щодо роз'ємів на рамі кріплення, з однієї сторони у нас мультіканпорт та живлення 12 вольт. З іншої сторони CAM CTRL та живлення 7,4 вольта. Також на одному з моторів стабілізатора присутня кнопка блокування. Керувати стабілізатором доволі таки зручно. Ви можете виконати головні маніпуляції стабілізатором без необхідності встановлювати програмне забезпечення на смартфон. Все можна налаштувати на самому стабілізаторі. Тут ви можете вибрати потрібний вам режим слідкування, їх тут у нас 8. Також присутній режим приближення, режим повної фіксації камери за допомогою кнопки на задній частині, а також режим спорт, коли ви встановлюєте швидкість регулювання моторів на повну потужність, та режим панорамний і інші. Також в комплекті з стабілізатором присутній follow focus, який дає можливість керувати фокусом та зумом з бокового кільця, так і за допомогою безпровідного пульта, який потрібно докуповувати окремо. Steadicam Moza Air 2 оснащений ефективною системою, яка дозволяє в додатку визначити оптимальні параметри, ґрунтуючись на загальній вазі стабілізатор. Тобто стабілізатор сам пробує підібрати потрібну потужність моторів та їх швидкість для економного використання акумуляторів. На рахунок дизайну стабілізатор виконаний якісно. Причепитися до цього, ну, практично неможливо. З мінусів я би хотів відмітити те, що ось цей джойстик керування, ну, я вам скажу так, він надто в першу чергу чутливий, навіть легкі його дотики
Ну, одним словом, для того, щоб виставити, потрібно мені ракурс для того, щоб відзняти тестовий матеріал. І мені потрібно було декілька разів робити маніпуляцію даного джойстика. Можливо, потрібно було зменшити чутливість його і так далі. Я якось це пробував, але все ж таки він мені здався незручним. Якщо я беру ось так стабілізатор і пробую, звичайно, керувати однією рукою, ну, якось мені, одним словом, викликало це дискомфорт. Ще один мінус, який я помітив в цьому стабілізаторі, це те, що реально довго даним стабілізатором ви не познімаєте. Наприклад, потративши одну годину часу для зйомки тестового відео, я реально трішки втомився. У стабілізатора встановлені 4 акумулятори ємністю по 2500 мАч. По заявках від виробника стабілізатор працює до 16 годин. Але також потрібно враховувати те, що якщо ваша камера є не надто важкою, тоді двигуни працюють не в повну потужність і розхід енергії є меншим, тому можливо те, що він може працювати навіть довше. Заряджати акумулятори ви можете як від комплектного зарядного пристрою, так і у самому стабілізаторі, щоб не витягувати їх кожен раз. Також ви можете докуповувати ще різні аксесуари до даного стабілізатора. Завдяки системі Moza Ecosystem це давно розроблена універсальна модульна екосистема, що дозволяє їй працювати їм в будь-якому випадку найбільш продуктивним для них. Це означає, що ви можете використовувати контролер Moza, iFocus, рюкзак для камери, подвійну ручку і інше, щоб доповнити вашу систему і вибрати пристрій найбільш підходящий для конкретної зйомки. Як і у будь-якого стабілізатора, тут присутній фірмовий додаток. І як і у всіх додатках, ви можете з легкістю зробити будь-які налаштування стабілізатора. Підключити його можна з легкістю просто, встановивши додаток, вибрати потрібну модель та з'єднатися з Steadicam-ом. Додатку можна робити практично ті ж налаштування, що й на самому стабілізаторі. Також ви хіба можете ще налаштувати тут таймлапси, вибрати об'єкт для слідкування та ще багато різного. Ну що ж, друзі, на мою думку, вийшов доволі таки непоганий стабілізатор. Враховуючи ціну даного стабілізатора та його функціонал, на мою думку, вийшов доволі таки непоганим. Також я би хотів відмітити те, що стабілізатор все ж таки розрахований на більш професійні камери вагою до 4,2 кг. Наприклад, на камеру, яку я зараз знімаю, вона важить з об'єктивом стандартним кітовським 1,2 кг, а стабілізатор підтримує 4,2. Це доволі таки ще великий запас, можна сюди поставити, і я вважаю, що даний стабілізатор справляється своїм завданням. Ну, в принципі, з моєю камерою справився доволі непогано, і ви це могли побачити в відео. Також я би хотів, звичайно, відмітити те, що стабілізатор є трішки важким, і враховуючи, якщо ви нагрузите його ще камерою 4,2 кг, його вага 1,4 кг,
Ну, не знаю, чи вам вийде довго познімати даним стабілізатором. Ну, звичайно, це лише ось такі мої думки про даний стабілізатор. Ви можете з ними погодитись, а можете і ні. Але якщо ви не погодитесь або погодитесь, обов'язково давайте пишіть свої думки в коментарях. Ми там подискутуємо, обов'язково знайдемо якусь спільну мову та подивимось. Так як для мене стабілізатори – це також новинка. Я їх також спробую перше тестувати, якось підналаштовуватись, дивитися. Я побачив ваш останній фідбек, що ви хотіли більше тестового відео на стабілізатори. Надіюсь, ось цього в даному огляді тестового відео вам буде достатньо. Якщо ні, я буду старатися знімати ще більше. Але самі розумієте, що потрібно якось в розумних межах робити огляд, який має закінчуватись в порядка 10-12-13 хвилин. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково поставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок. Ну а на сьогодні це все. Всіх з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!